Доброго дня, бо вже 12. У нас опять дощі йдуть. Не дуже холодно, ну дощі. Дощі 16 градусів, 18 буде. Оце в мене тут помідори посадила, поставила вниз, щоб на столі, бо салати уберемо, тоді буде дощі. Оце з чого тут дерева такі поцвішені, такі погані дерева. Чорні, рижі, які хочеш. Це із-за того, що у нас дощі. Вон цвіте, бачите, що каштанчик там цвіте, видно там трошки біленького. Я зараз трошки увеличу. Цвітуть іще дерева. Все там, он далеко-далеко дома, там вроді би як ясно, да? Ну, вон за цією деревиною. Вроді би як ясненько. Ну, казали, що буде вроді без часу до 3 перерив у хмарках. Вроді би піде. Не такий дощ буде. Ну, подивимося. Сирень теж цвіте, бузок наш. То стояло і в мене в хаті. Трава росте тут страшне. Одно косять, а вона цвіте. А у мене посадила ось нагідки. Коло дома посадила. Ось будулай може виросте у нас. Будемо дивитися, наблюдати за ним. Хороший виріс будулай, уже цвіточки. Може, що із його й получиться, так? Будулай, як той в прошлому році було. Ну, а це понасаджувала калачиків, бо дуже вони красиві, яркі. Так, а це ось купила за 3 євро 50 центів. І оце думаю, раз вони такі кущерем ростуть, дай-ка я їх розсадю. Будемо теж наблюдати, да? Як вони приймуться, оце віточки одламала отсюда. І подивимося, будуть вони там рости чи ні. Це просто цвіточок. Це просто цвіточок, земля туди ковиряла оці, щоб оці посадити. Я думаю, воно таке приймається. Отсюда ось вирізала, бо воно сюди йде в этот. Трошки красиві здалека, такі красиві будуть, вони повинні порозпускатися. Подивимося, що там в мене. Гарбузи, які ростуть, боже. Хотіла вам показати, які просто втикнула і забула. Які в мене гарбузи ростуть. Це ужас. Що я буду з ними робити аж ось? Що з ними робити? Я не знаю. Куди їх? 3 сімечки кинула, а в мене був маленький гарбузик. А це ложу, щоб мошки не заводилися, апельсини. Об'їдаю. Може не будуть тут заводиться. Ну, вже цвітуть помідорчики. Завтра обіцяють сонце. Так я їх виставлю на сонечко. Вон уже помідорчики. Де воно тут цвіте? Хотіла показати. Не видно, да? О, видно, ні? Не можу камеру направити. Ну, добре. Оце що робити з цими гарбузами? Маленькі, кругленькі гарбузики. Ну, взяла, просто тикнула. Вона там сухо була, не взяли, виросли. Ну, що ти будеш робити? Ну, не виривати ж їх. Коло дома посадила нагідків. Буду знімати, показувати, які коло дома, під домом там, під самими вікнами. У нас є трошечки. Це ж як і в тому домі є, понад самим, що то там можна чи садити, чи що, дорожка і під домом. Ну, я посадила, там подивлюся, що воно буде. Так буду показувати, знімати, дощ. Так що Вася пішов віддихати, а ми трошки зніму це, та потім на слідуючий день зніму ще щось і склею, і буде відуха велика. Да? Пока-пока. Удачі всім, здоров'ячка. Кріпіться, держіться, може все це закінчиться, дай Боже. Всі моляться, просять, щоб закінчилося це. Ужасне таке время у нас прийшло. Ну, добре, дякую за те, що дивитеся, будьте здорові.